Уже цими вихідними християни західної традиції святкуватимуть вербну неділю. Завжди у цей день вірні несли до костелів святити гілочки верби, однак карантин у відзначення цьогорічних великодніх свят вніс свою корективу. Цього року у нас і піст винятковий, і Пасха винятково буде. І коли ми говоримо про вербну неділю, де ми починаємо переживати Великий тиждень або Страсний тиждень, то теж як і минулі неділі в нашому храмі буде служіння онлайн. Служби Божі транслюватимуться на Facebook-сторінці парафії. Їх буде 8. У самому храмі на них зможуть бути присутні лише 10 парафіян. Це ті особи, котрі попередньо позвонили до мене особисто і повідомили про свою присутність. При цій розмові я запитую, де людина проживає, з ким проживає, де працює, чи дотримується правил карантину. Це відповідальність на самих людях, так що вони говорять правду, так приходять сюди. Теж особливо і говоримо про те, що мають мати маску і рукавички. Для людей, які будуть приходити у вербну неділю до храму, священники підготують вербу. Вона знаходитиметься при вході до костелу. Кожен зможе взяти собі по кілька гілочок. Хочу наголосити на тому, що не є верба найголовнішим, правда. Це є тільки такий знак, правда, того, що як зустрічали Ісуса люди. Да? І ми насамперед сьогодні маємо відкрити своє серце, маємо відкрити свою душу, теж покаятися і запросити Господа в свою сім'ю. Пасха так само буде святкуватися у режимі онлайн. Посвячення Пасхи буде так, що в суботу перед Великоднем буде стояти тут порядкова група, яка буде по тих 10 осіб впускати, і цілий день люди можуть посвятити Пасху. Але закликаємо теж, заохочуємо вірних для того, щоб вони можуть самі собі вдома прочитати молитву. Голова сім'ї, батько, таку молитву прочитає, і цю молитву освятить Великодні страви, тобто не обов'язково йти. Натомість, хто би хотів прийти до храму посвятити Пасху, то має прийти один з членів сім'ї, правда, взяти свій кошик, якщо є така можливість, взяти кошик свого сусіда чи когось рідних, правда, і щоб найменше було людей. За словами священика, пасхальне тридення, як завжди, переживатимуть у храмі, однак за скороченим обрядом. Великий четвер не буде вмивання ніг, правда, цей обряд буде скорочений. Ось і чому кажу, що це буде справжня Пасха? Тому що це від нас вимагає якби більших зусиль. Ми привикли, правда, піти так святкувати, але сьогодні нам Господь дає таку іншу можливість відсвяткувати цю Пасху з рідними вдома, своїми дітьми. І закликаю теж до тих, що є хто батько на сім'ї, щоб насправді своїм дітям розказати, чим є Пасха, як її переживати, і що цим хочемо ми далі сказати, як ми люди віруючі. Тому віра сьогодні є в людських серцях на тому, що ми живемо з воскреслим Христом. Парафія Христа Царя Всесвіту має свій YouTube-канал. Наразі у нього є понад 600 підписників. Отець Микола каже, якщо до Пасхи підписників стане понад 1000, тоді з'явиться можливість транслювати Великодню службу наживо із YouTube. Відтак звертається до усіх парафіян за можливості підписатися. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар. Новини міста.